Прогноз погоди на вівторок, 10 січня. Схід сонця – 7 година 33 хвилини. Захід – 16 година 25 хвилин. Місяць у близнюках – 13-та місячна доба. За народним календарем, 10 січня вшановується пам'ять святих з Нікомидії. Наші пращури помітили, що погода цього дня вказує на погоду в липні. Якщо 10 січня буде снігопад і заметіль, то липень заливатимуть інтенсивні дощі. Якщо цього дня скирти хліба вкрив іній, це був знак того, що майбутнє літо явно буде дощовим. Найнижчий показник температури – мінус 20,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1950 році, а найвищий – плюс 13,5 – у 1968. А ось якою буде погода 10 січня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 січня 2017 року у Миколаєві та області переважатиме ясна погода, але ближче до вечора майже по всій території буде хмарно. Опади малоймовірні, на дорогах ожеледиться. Вітер північний – від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск майже не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 16 градусів, а в день – мінус 10 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці. Вночі прогнозується мінус 8-19, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 4 до 8 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.